року в рік учасників фестивалю «Повір у себе» більше, кажуть організатори. Виступити на сцені може кожен. Для цього потрібне тільки бажання. А воно є, бо цьогоріч учасників 460. Чимала й увага глядачів, про що свідчить переповнений зал Кременецького будинку культури. У мене свої двоє діток інвалідів. І я бачу, їздячи по санаторіях і лікарнях, що ці люди, вони обділені долею, вони обділені фізичними можливостями, вони обділені матеріально, вони обділені навіть духовно, тому що вони не можуть спілкуватися, їм потрібне просто спілкування. Їм, можливо, не настільки ці подарунки важливі, як спілкування, як увага, і це саме більше, що потрібно для цих людей. Аліна Ковальчук читає вірша про вечір і не скажеш, що зовсім нещодавно їй робили у Києві операцію на хребті. Гроші на це збирали небайдужі люди. На церкву скидалися в селі, по Кременцю люди скидалися. Я дякую дуже за допомогу, що допомогли тим людям, що не покинули нас в біді. Не замкнутися у чотирьох стінах і в собі, а діяти. І люди на візках можуть зробити багато, якщо повірять у себе, каже Раїса Панасюк із Вінниці. Наш стиль роботи – не говорити про проблеми, а шукати шляхи вирішення того питання, яке є. І тому Господь благословляє, що в нас тісна дуже співпраця з владою, з громадою, з бізнесом. Ми об'єднуємо людей, котрі мають проблеми з опорно-рухом апаратом, і це пересувається на візках або погано ходять. Ми для цих людей робимо спільно з владою програму «Місто Вінниця зручне для всіх», яка забезпечує адаптацію міста. Це спорудження пандусів, це придбання низькопологового транспорту громадського. У нас працює вже 6 років служба індивідуального перевезення людей на візках. Фестиваль «Повір у себе» в Кременці – це не тільки дійство на сцені, це ще й можливість отримати безкоштовну допомогу одягом. У холі зібрані волонтерами речі, які кожен охочий може взяти собі. Тільки разом ми сила, переконана Алла Андрушчук, і каже, що такі благодійні заходи організатори готові робити не тільки в Кременці, а й по всій Тернопільщині за підтримки небайдужих людей. Адже бачите, скільки людей з міста принесло одягу, долучилися благодійні фонди, які дали теж одяг, і люди тут можуть вдягнутися, вони можуть цілий рік мати деякі підтримку для своєї сім'ї, для своїх діток, у кого нема можливості, адже пенсія – це мізерно, 800 гривень – це просто, ну що за них можна, коли не працюють доглядаючи за інвалідами батьки, вони не можуть працювати, вони не мають можливості заробити, а на лікування взагалі дуже трудно, і тому до нас звертається дуже багато людей. Наразі ми починаємо цю справу в Кременецькому районі, в Кременці самому, але в нас є величезне бажання, щоб ми могли робити це в області, щоб ми могли робити це в кожному районі, але тільки з допомогою людей, тільки з допомогою підприємств. Підприємці ми можемо дуже багато зробити.